Алілуя. Господь з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава тобі, Господи. Того часу Ісус сказав своїм апостолам: не бійтеся людей, бо немає нічого прихованого, що не відкриється, і нічого таємного, що не стане відомим. Те, що кажу вам у темряві, кажіть при світлі. І те, що на вухо чуєте, проповідайте на дахах. Не бійтеся тих, хто вбиває тіло. Душі ж убити не можуть. Бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло погубити в гієні. Хіба два горобці не продаються за асарія? Проте жодний з них не впаде на землю без волі вашого Отця. А у вас усе волосся на голові пораховане. Тож не бійтеся, бо ви цінніші за багатьох горобців. Кожного, хто визнає мене перед людьми, визнаю і я його перед моїм Отцем, який на небесах. А хто відречеться від мене перед людьми, відречуся його і я перед Отцем моїм, який на небесах. Слово Господнє! Слава тобі, Христе! Сядьмо. Як я казав на початку святої літургії, Господь нам відкриває правду життя, правила, по котрих цей світ існує. Ми знаємо 10 заповідей, котрі Господь дав нам на горі Синай. Ми знаємо, що Ісус Христос прийшов у цей світ, і Він пригадав ці 10 заповідей, виконав їх і, можна сказати, їх трошки так, есенцію витягнув їхню. Це заповідь любові Господа Бога над усе і ближнього, як себе самого. І, власне, християнське покликання – це є реалізація цієї заповіді любові Ісуса Христа. І програмою до цієї реалізації є молитва Отче наш. Це не тільки слова, котрі ми промовляємо, звертаючись до Господа Бога. Це є так звана програма, по котрій ми маємо жити, поширюючи Боже царство на землі, тому що найкращою молитвою це є життя людини. Життя має стати як молитва. Власне, коли ми читаємо автобіографії багатьох святих, то дуже часто там проходить така думка, що їхнє життя стало молитвою. У нас часто буває так, що ось ми відрізняємо, це наше це грішне життя, а тут є час на молитву. А святі дійшли вже до такого стану єдності з Господом Богом, щоб кожен їх чин був молитвою. І, власне, молитва Отче наш є такою програмою такого християнського життя. Все для того, щоб реалізувати наше покликання і поширювати Боже царство в серцях людей, котре вже є присутнє, як маленьке зернятко, якби зернятко гірчиці, але воно розростається пізніше, поширюється, власне, ця любов, доброта, а також воно може і занепастись, якщо його не зрощувати. І в сьогоднішній Євангелії Ісус нам також говорить про деякі правила життя, але я би їх назвав це правила цього світу. Тобто, інакше правила, за котрими Бог створив цей світ. На початку ще тільки скажу, що Ісус пояснює в сьогоднішній Євангелії це не натовпу, котрий приходив, відходив, захотілося йому їсти, прийшли до Ісуса Христа, захотілося послухати, послухали, почав казати якісь тверді незрозумілі слова, треба було трошки більше часу, щоб задуматися над ними. Відійшли. Ісус ці слова говорить своїм апостолам. Тобто ті, котрі завжди йшли за ним, котрі були при ньому, котрим він пояснював
все окремо. Тобто він не говорить це простим таким людям, першому зустрічному, з котрим він дискутував, або котрі навіть його слухали. Тільки можна перекласти на нашу ситуацію людям, котрі задумуються про Вишня, про Господа Бога, про святе, котрі хочуть чогось навчитися, котрі хочуть слухати. Зрештою, це є умова, щоб дійсно стати учнем Ісуса Христа, справжнім християнином. Тож, які ці правила? Тільки декілька скажу. Кожна думка матеріалізується. Це говорячи сьогоднішнім сучасними словами. Ісус говорить, немає нічого тайного, щоби не стало явним. Кожний предмет, котрий нас оточує, це є не що інше, як зматеріалізована думка. От хата, це не просто хата, вона стоїть. Це хтось подумав, як її збудувати, хтось доклав зусилля, хтось інтенсивно, цілеспрямовано думав в цьому напрямку, щоб ця хата повстала. І тому ми мусимо збагнути в нашому житті, а чим зайнята наша голова? А про що ми думаємо? Якщо ми хочемо, щоб дійсно в світі щось повстало, щось зреалізувати, якісь свої плани, то ми мусимо цілеспрямовано, усердно думати в напрямку мети, котру ми хочемо осягнути. Якщо наші думки блукають, то тут, то там, відвлікаються на різні справи, немає цієї фокусировки нашої свідомості, нашого зусилля, то ми тоді не осягаємо мету, котру хотіли би ми осягнути. Наступне. Треба вважати на тих, що ламають нашого духа. Більше на них вважати, ніж тих, котрі переслідують нас, назвімо це так, тілесно, можуть нам завдати якоїсь шкоди. От, наприклад, такий приклад спортсмени. Вони ніби знущаються над своїм тілом. Вони заставляють себе щось робити, чи якісь тягарі тягнути, чи бігати десь, чи плавати якісь. Але вони тим самим виховують свого духа. Або, наприклад, діти допомагають батькам на городі, з однієї сторони змучуються, але тим самим діти виховуються до того, щоб знати, звідки береться хліб, щоб з пошануванням відноситися до людської праці, до зусилля, до того, що вони отримають від батьків. Натомість, як часто є, що нам пропонують щось солодке для нашого тіла, вам буде комфортно, вам буде добре, але ви не реалізуйте свою мету. Ви собі цілий не ставте. Ми вам скажемо, що ви маєте робити. Ви собі тихенько, спокійно сидіть в м'якому кріслі, дивіться передачу ту чи іншу, і все буде добре. Тобто ми маємо остерігатися людей, котрі, власне, хочуть забрати нам духа, цю Божу свідомість, цей послух Господу Богу, щоб ми не реалізували своє покликання, тільки щоб ми виконували те, що вигідно, власне, таким хитрим людям, котрі хочуть жити нашим коштом. Ісус говорить, не бійтеся тих, котрі вбивають тіло, а бійтеся тих, котрі із тілом і душею можуть кинути вас в гієну. Тобто тих, котрі забивають нашу душу. Наше прагнення до життя, до реалізації Божого покликання. Наступне. Чи не продають двох городців за Асарія? Ісус нас вчить, що у світі все побудовано так, що для того, щоб осягнути якусь цінність, треба присвятити цьому якісь менші радості. Наші теперішні радості, теперішній відпочинок ми присвячуємо на користь Небесного Царства, до котрого прямуємо. Це так в глобальному значенні. Тобто, якщо ми наїмося багато морозива, і нам добре, приємно, то за якийсь час ми захворіємо, так говорячи по-простому.
Є такий дуже відомий тест, називається зефірний тест, який полягає на тому, що перевіряють, наскільки трирічні діти вміють тримати себе в руках, сконцентруватися, і тим самим в майбутньому ці діти виявляються більш успішними. Полягає цей тест на тому, що в закритому приміщенні перед дитиною на столі ставлять тарілочку з зефіркою і кажуть: ось тобі зефірка, і якщо протягом 15 хвилин ти не з'їш цю зефірку, то тоді ти отримаєш дві зефірини. Ну, дві, краще, ніж одна. І залишають цю дитину без нагляду, звісно, піддивляються там, бо це експеримент. І показано, наскільки діти працюють над собою, як вони стараються, що вони тільки не роблять, і хитаються, і ходять по кімнаті, і хтось зривається і з'їдає зефірку. Ну що ж, не вдалося. Деякі протрималися, і пізніше так, їм дали дві зефіринки. І коли пізніше робили, продовжили цей експеримент через те, що спостерігали за долею цих дітей, то побачили, що ці діти, котрі змогли відмовитися заради більшої винагороди, вони більш успішніші в житті. Чому? Тому що вони не хватають все одразу, тільки дивляться більш далеко, в дальшу перспективу. Вони вміють обмежити свої, як це говориться, швидкі радості на користь тих більш довготривалих. А Небесне Царство і всі вартості, котре воно несе, воно є більш довготривале, ніж ці радощі, котрі нам несе сучасний матеріальний світ, котрий є тільки знаряддям для того, щоб осягнути ці вічні вартості Небесного Царства. Наступна правда. Для Бога людина є найважливіша. Коли Бог створював цей світ, на кінці він створює людину як вінець творіння. І тому, коли, наприклад, людина звертає увагу на гороскопи, називає себе різними, ототожнюється з різними звірями, або ще з якимись, розмінюється на щось інше, ніж гідність Божої дитини, бути християнином, це все є приниження своєї гідності, тим самим вона ображає Господа Бога, ображає своє покликання і не є щасливою людиною. Тому ми маємо пам'ятати і дякувати Господу Богу за те, що Він нас любить, і тому такі наші думки, що я ні на що не надаюся, я цього не вмію, я не знаю, що з собою зробити. От, тобто всі наші такі, от, зло нас атакує таким, воно хоче нас понизити, пригнобити, щоб ми нічого не робили. Таким найбільшим проявом цієї атаки це є думка самогубства. Тому що людина розчаровується в житті, вона не знає, як жити, і хоче відійти з цього життя. Тут не можна плутати з відданням життя за батьківщину, за дітей, за родину, тобто при посвячення свого життя на взірець Ісуса Христа, котрий за нас віддав життя на хресті. Але коли, власне, людина хоче відійти з життя, тому що пригноблена, тому що вона не бачить, тому що вірить в те, що вона негідна, це, власне, є велика спокуса від злого. Цього треба сторонитися. І що ж, кожен з нас також має бути вірний своєму покликанню. Так як говориться, треба жити по совісті. Деякі говорять, треба жити так, як вважаєш, і не звертати увагу на інших людей. Так, так можуть говорити люди, котрі не мають якогось авторитету Господа Бога, не мають якоїсь ієрархії вартості, відносно котрої вони живуть. В їхньому розумінні це є сенс. Ми говоримо, що так, треба бути собою, але ми є з'єднані з Господом Богом, живемо відносно тих вартостей, котрі нам переказує Господь Бог, наш сотворитель.
і можемо сказати попросту, що ми повинні жити нашим покликанням, свідчити про те, ким ми є, хто є нашим Господом Богом, що нам дає наша віра, і в тому значенні не звертати увагу на людей, котрі, може, нас не розуміють, не сприймають. Ну що ж, вони мають на це право. Ми іноді хочемо, щоб всі поступали так, як ми поступаємо. Ми маємо бути вірними своїм переконанням, а інші люди, наскільки їм сподобається наше переконання, наскільки вони переконаються, що дійсно це є правда, тоді вони будуть нас слухати, тоді підуть за нами. Що ж, ось бачимо, що Господь Ісус Христос передає нам досить такі важливі правила про наше життя. Вони будуть діяти, так як діють закони фізики, закони хімії. Комусь ці правила можуть подобатися, комусь не подобатися. Деякі використовують ці закони, щоб досолити іншим, щоб збагатитися. А ми повинні пам'ятати і використовувати знання про створений для нас світ, для того, щоб зблизитися до Господа Бога, як я казав, поширювати небесне царство в наших серцях і в серцях тих людей, котрі нас оточують. Амінь. Богу хвала.